15-річний чемпіон. Золоту медаль здобув дніпрянин Дмитро Чубенко на всесвітніх учнівських спортіграх з греко-римської боротьби. На турнірі в Белграді спортсмен здолав суперників із Бразилії, Киргизії, Хорватії та Сербії. Перемога Дмитра дозволила збірній України посісти перше місце в загальнокомандному заліку. Як виховують володарів золотих медалей, бачив наш В'ячеслав Куліш. Зала для борців фахового коледжу спорту розміром всього 5 на 20 метрів. Тут тренуються спортсмени з греко-римської боротьби. Біг, розминка, спеціальні вправи – усе до сьомого поту. У таких умовах загартовують майбутніх чемпіонів. За командою тренера борці діляться на пари та вдосконалюють технічні елементи. Так ефектно виконує кидок юний Дмитро Чубенко. 15-річний спортсмен у піднесеному настрої. Щойно хлопець переміг на всесвітніх учнівських спортивних іграх у Сербії. Там не було йому рівних у ваговій категорії до 48 кілограмів. Запам'яталось те, що була красива боротьба, там було багато видів спорту різних, було багато цікавих схваток, ну, в общем, було... Пято смотреть. Я победил за счет того, что я тренировался, меня тренировали. Ну, тренер хороший, спортсмен тоже. 2021 рік видався успішним для Дмитра. Цього сезону юнак ще виграв чемпіонат України серед кадетів та виконав норматив майстра спорту України. І це тільки початок спортивного шляху. Проте спортсмен згадує, як усе розпочиналося 7 років тому. Сложилися обстоятельства, родственники, там, знайомі. И как-то так получилось, что пошли на борьбу. Увидели, понравилось. И пошли тренироваться. Вже 7 років спортсмена тренує наставник з греко-римської боротьби Євген Пилипенко. Чоловік зізнається, він для хлопця наче другий батько. Дуже такий цілеустремлений парень, дуже грамотний, якби, ну, знає, що йому треба, що він хоче, тобто йде свої цілі. Однак спочивати на лаврах ніколи юний борець і тренер готується підкоряти нові спортивні вершини, а вони вже незабаром. Ну, треба все, треба і фізподготовочка, треба, щоб додати, і функціонально треба, і технічно. Там ще, ну, нам ще рости і рости. Це ще тільки початок пути. Тому те, що він там мастер спорту 15 років, це добре, ну, як би, ви ж розумієте, що там десь ще розслабився, а ну, тебе обогнали, перегнали, і все, і ти програв. Тому треба не останавливатися, йти далі вперед. Черговими випробуванням для Дмитра Чубенка стане чемпіонат України серед кадетів до 17 років. Він за 3 тижні в Тячеві Закарпатської області. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».